Тут є свої першокурсники та випускники. Щоправда, вони обмежені колючим дротом і високими стінами. А вік і життєві обставини цих студентів дещо непритаманні звичним вузам. Є в нас, які навчаються 50 років, в зв'язку з тим, що в них не було професії, і мають бажання, так як терміни покарання в них великі, мають бажання працювати у майстернях. Це навчальний центр у Полтавській виправній колонії номер 64. Автослюсар – найпопулярніша тут професія. Так, все, компресійне кільце на місці. Одночасно у сусідній аудиторії говорять про магнітопровід. Самі листи між собою ізолювані. Ізолюються вони яким методом? Береться просто ліст і макається в лак. Потім він висихає, так? І оця пленочка, яка там, вона є ізолятором. Столяр, кухар, сантехнік, електромонтер, слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник, токар – всього 9 професій. Всі люди, які виходять з навчального центру, хто бажає, то ті на 100% можуть працевлаштуватися, як кажуть, на граждан. Ну так, які чоловіки шиють, то навіть по випуску люди, які звільнилися, мають роботу і дуже гарно заробляють. Так як ви знаєте, що самі кращі модельєри – це чоловіки, звичайно. 3,5 тисячі випускників за 11 років навчили у центрі. Замість дипломів тут отримують свідоцтва, вручають їх в актовій залі. Без концертів, але обов'язково з напутніми словами. Випускники жартують, мовляв, уже завтра можна і на роботу. У 31 рік Роман отримав свою першу після школи освіту. Він говорить, ті, хто навчав його, нехай і в замкнутому просторі, розширили світогляд. Викладачі, розповідає Роман, навіть демонстрували найновітніші винаходи у світовому автопромислі. Я з дитинства займався, там, машини справляли, мотоцикли, у кожного своє правильна є історія. Ну, так свідчення не було, хоча все це вже знаю теоретично. Вот, і вирішив так, щоб це було і бюрократично. В колонії Роман перебуває 4 роки. Тут, зізнається чоловік, отримав час, щоб обдумати все без впливу суспільства. Професія, яку він отримав, дасть змогу по-іншому продовжити життя на волі. У мене є діти, я хочу, щоб вони мене ще побачили достойним. Саме брак освіти і, як наслідок, неможливість заробити на прожиття змушують тих, хто вийшов на волю, знову йти на злочини. Цю істину підтверджують працівники колонії. Тому знання, які пропонують на противагу, достатні для нового старту. Є випадки, яких засуджені, які звільнялися з місць позбавлення волі, тобто від нас, зустрічалися в місті, в Полтаві, і вони успішно працюють і отримують досить непогану заробітну плату. Нині у навчальному центрі номер 64 180 чоловіків отримали свідоцтва про освіту. Попередньо у 2015-му таких було ще 250.